Відеокамера, блокнот і гостре перо – це набір сучасного журналіста. Його хлібом не годуй, дай щось цікаве зафіксувати. Саме завдяки журналістам світ дізнається про всі події, які відбуваються навколо. Журналісти залишають у своїх творіннях історію для нащадків. 6 червня вони відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди міська влада вітала керівників та творчі колективи місцевих засобів масової інформації. Телерадіокомпанію «Веселка», газету «Світловодськ вечір», радіомовлення, інтернет-видання, «Світловодськ-інформ», «Взаємодопомога» та «Народне слово». Ви в нашому місті такі молоді, такі професійні, такі неповторні. І з вами легко співпрацювати, тому що ваша сьогодні праця, вона пов'язана правдиве висвітлення нашій громаді всіх тих подій, які відбуваються і в цих стінах, і в місті, і за його межами. Дозвольте від імені міськвиконкому, депутатів міської ради, привітати вас із вашим професійним святом. Ну і щоб ваші статті завжди віяли можливістю краще працювати, натхненням краще поступати, ну і щоб наше місто і надалі в образі наших представників четвертої влади бачило тих людей, які сміливо, неупереджено, без емоцій, без принижень і без поганих, як кажуть, наслідків, робить все можливе, щоб територіальній громаді міста Світловодська жилося комфортно, жилося стабільно економічно і фінансово із піднесенням. Кращих керівників ЗМІ та журналістів нагородили почесними грамотами. До привітань приєдналася депутат Світловодської міської ради Таїсія Гончаренко. Ви знаєте, скільки я живу в цьому місці, стільки й пишаюсь тим, що у нас демократія, справжня демократія. А слово «демократія» виходить все від вас. Ви, шановні представники засобів масової інформації Світловодська, завжди подіях, завжди такі справедливі висвітлення цих подій. Я сьогодні, дозвольте мені від імені депутатського корпусу, я не можу на себе взяти таку місію, але від імені фракції «Батьківщина» сердечно вітаю вас з цим святом. Я передаю щирі вітання не лише від себе, як від помічника народного депутата, але від депутата, народного депутата України Валерія Михайловича Кальченка. Він вірить у вас, завжди вірив і знає, що якщо він надсилає сюди якесь слово, то ви його завжди покажете, продемонструєте, розкажете. Тож я вам бажаю сьогодні гострого пера, поменше труднощів у вашому сімейному житті. Ну і такими бути красивими, вірними нашому місту. Шановні колеги-журналісти, зичимо вам професійних успіхів, невтомного творчого пошуку та втілення нових цікавих ідей. Хай всі ваші сміливі плани будуть реалізовані.